Від Луки Святого Євангелія читання. Тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів, іду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди ночим скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силу їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу, бо вам ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, всього один тиждень відділяє нас від величного свята, на яке ми всі дуже очікуємо – Різдва Христового. Це є то свято, до якого ми готуємось і духовно, і також інколи фізично. Перш за все, ми проходимо певний шлях цього посту для того, щоб приготувати своє серце, свою душу, для того, щоб із чистим серцем зустріти Бога у маленькій дитині, який приходить, щоб спасти світ. Коли ми читаємо сьогоднішню Євангелію, думаємо, а що спільного має ця Євангелія на цю неділю перед Різдвом Христових? Але коли поглянути справді, ця Євангелія є дуже подібна до Різдва Христового. Послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». Майже все готове. Тиждень нас відділяє від Різдва Христового. Але чи ми будемо готові зустріти Бога у малій дитині, який приходить? Бачимо, сьогоднішній Євангелії подає нам 3 причини, які стали перепоною для того, щоб відгукнутись на то запрошення. Перший каже: «Я купив поле». Тобто суєта цього світу відтягує людей. Відтягує людей від того, щоб зосередитись на духовному. Другий каже: «Я купив 5 пар волів». Матеріальні речі, які дуже часто людину тягнуть вниз. Ну і знову ж таки бачимо, третій слуга каже: «Я одружився». Тобто в нього була більша любов до своєї жінки, можемо так сказати, ніж до Господа Бога. Ця Євангелія, вона є дуже допоміжною, особливо тиждень перед Різдвом Христовим, щоб нам задуматись над своїм життям. Як часто ті причини стають такою, знаєте, таким бар'єром для нас у духовному житті. Падає дощ. Причина. Не піду до церкви. Падає сніг.
також причина, не піду до церкви. Я десь був на якійсь гостині допізна. Причина, не піду до церкви. Чесно кажучи, людина себе заганяє в такий глухий кут, і деколи навіть дивні речі стають для нас певною причиною, щоб не попасти у храм Божий. Але дуже часто ми навіть над тим не задумуємося, як ми попадаємо на цю спокусу лукавого. І як ми себе оправдовуємо тою чи іншою причиною. Сьогоднішня неділя є неділею праотців. І сьогоднішній апостол, він дуже чітко зображує, що нам потрібно робити для того, щоб ті причини, які для нас стають такими спокусами, щоб їх позбуватися. Апостол Павло, який проповідував до колосян, які були поганами, які навернулися, але він їх картає, тому що вони думали, якщо вони вже стали християнами, вони вже святі. Але, на жаль, не так. Їм треба було ще дуже докласти багато зусиль та праці, щоб змінити своє минуле життя, яке їх так тягнуло і перешкоджало цьому духовному. І тому апостол Павло, навчаючи їх, каже: «Умертвляйте ваші земні члени, чи то розпусту, чи то нечистоту, чи то зажерливість. Працюйте над собою». Як ці слова є дуже такі влучні, особливо в сьогоднішню неділю перед Різдвом. І ця неділя праотців, вона має на меті показати нам певні приклади, які ми можемо наслідувати. Неділя праотців – це є ті святі патріархи із Старого Завіту, яких, власне, сьогодні ми і спогадуємо. Авраам, Ной, Ісаак, Яків, Давид, Соломон, Ісая і ще інші святі, які були тим голосом Божим у свої часи, і які також приготовляли цей прихід Христа, Сина Божого. Сьогодні я би хотів поглянути на одну особу із тих, яких я перерахував, на постать Ноя. Кожен із вас, напевно, знає цю історію, але сьогодні є добре її пригадати вчергове, де Ной, маючи своїх трьох дітей, Сима, Хама і Яфета, жив таким своїм життям. Не був якоюсь визначною людиною, але був вірний Богові. В той час, в якому він проживав, не був легкий час. Багато людей дуже сильно грішили. Багато людей займалися розпустою, нечистотою. І Богові це не сподобалось. І Бог серед тих всіх людей побачив тільки одного праведника – Ноя. І Господь промовив до Ноя: «Збери свою родину, візьми по парі також із певної скотини, із птахів, збудуй цей ковчег, тому що я нашлю великий потоп на цей світ, тому що їхні гріхи і беззаконня переповнили цей світ». Ною було на той час 600 років. Знаєте, в Старому Завіті люди більше жили. І в той час, коли йому було 600 років, він починає будувати цей ковчег. Після чого, за словами Господніми, вводить на цей ковчег свою родину, також цю скотину, птацтво. І відразу після того починається великий потоп. 40 днів і 40 ночей падав дощ. Все живе, що було на землі, все загинуло. Врятувався тільки Ной, його родина і ті, кого він взяв на цей ковчег. Хтось із нас може подумати: о, Бог дуже був тим суровим господарем. Чому він це зробив? Чому він потопив, можемо сказати, весь світ?
тому що гріхи і беззаконня переповнили цей світ. Але Господь після того, як врятувався Ной, Він заклав із Ноєм цей союз. Всі ви, напевно, не один раз бачили веселку. Веселка – це є цей союз, знак, який свідчить про те, що домовився Господь із Ноєм, що більше не буду я карати людей через потоп, через різні такі свого роду катастрофи. І, власне, після того бачимо, що Ной ще більше був вірним Богові у своєму житті. Сьогоднішня Євангелія і цей приклад, зокрема, Ноя, але й багатьох інших праотців, коли поглянути на ті постаті праотців у Старому Завіті, кожен справді відзначився дуже великими подвигами у духовному житті і був також прикладом в своєму часі для багатьох людей. Нехай сьогоднішня Євангелія, яка заохочує нас завжди бути готовими відгукнутись на голос Бога, який чекає на нас у храмі, ніколи не шукати певних причин, тому що ті причини можуть погубити наше духовне життя. Просімо, зокрема, в сьогоднішній день, в цей день перед Різдвом Христовим, Пресвяту Богородицю, яка завжди була готова, і яка через те слово, що відповіла на голос Божий, так принесла через Сина Божого Ісуса Христа спасіння для цілого світу. Амінь.